75 центів із пересилкою. Прощалися вони як щирі приятелі. Пан Ядловський обняв на прощання Сікорського і розчулено сказав: «Був радий з вами зазнайомитися, пане Сікорський. Бажаю вам доброго здоров'я. Заходьте ще». Після невдалих відвідин Українського народного союзу Ігор Сікорський звернувся до російського композитора і піаніста Сергія Рахманінова, який виїхав до Америки, бо не сприйняв більшовиків. Композитора він знайшов у Нью-Йорку і запросив на Лонг-Айленд. «Сергію Васильовичу», – у відчаї сказав Сікорський, показуючи недобудований літак, – «мені немає більше до кого звертатися. Якби ви допомогли трохи фінансово, зрозумійте мене правильно, я не прошу вас дати гроші, я прошу купити наші акції, на яких зможете заробити, коли ми продамо цю машину». Рахманінов обережно переступив через лист металу. Залізо, бруд і робітники у грубих костюмах та рукавицях викликали в нього бажання швидше піти з цієї ферми, гучно названої авіаційною компанією. Та вигляд літака і Сікорського змусили вгамувати роздратування. Було зілко, крізь дах протікала вода, моросив нудний осінній дощ. «І цей дощ такий недоречний», – зіщулився Рахманінов. «Але я куплю ваші акції. Ви з Києва, а мені подобається Київ і ваші села. Я навіть писав романси на вірші Шевченка. Але на чому ми зупинились? Ах так, акції. Скільки їх треба купити?» «Ну, не знаю», – розгубився Сікорський. «Скільки зможете?» «Я беру їх на $5000», – театрально здійняв руку, яка інтелігентно хруснула. «5000? Що, мало?» «Ну, тоді я пропоную вам стати віце-президентом компанії», – зрадів Сікорський. «А що я маю робити?» – розгубився Рахманінов. «Це схоже на диригування оркестром?» І задер голову на дірку в стелі. «Тут протікає дах». «Ну, не зовсім», – пробубнів Сікорський. «Але я дуже прошу вас, це потрібно для реклами компанії». «Ну, якщо так наполягаєте. Але нам краще звідси піти, бо тут холодно і за комір капає», – зіщулився Рахманінов. Вони вийшли з заводу і оформили купівлю акцій компанії Сікорський Aero Engineering Corporation. І ця фінансова підтримка допомогла їм продовжити виробництво і орендувати дерев'яний ангар за 9 миль на північ від ферми на Лонг-Айленді. З нью-йоркського готелю Ігор Сікорський перевіз сестер з дітьми у зняте помешкання у Вестбері. Поліція знала про літак на фермі і ставилася з повагою до напівголодних людей, які збирали повітряного корабля із запчастин старих автомобілів. Тож, коли вони перевозили літака до ангара, поліція виділила ескорт автомобілів, які супроводжували їх у дорозі. Між тим, у житті Ігоря Сікорського трапилася ще одна подія. Він одружився. Ще під час своїх лекцій з астрономії і повітряної техніки помітив Єлизавету, з якою іноді перекидався кількома репліками, а іноді жартував. І якось непомітно вони заприятелювали. Це не була закоханість чи велика пристрасть, як з Кароліною. Йому йшов 35-й рік, за плечима мав досвід невдалого шлюбу, тож він уже не був тим закоханим хлопчиком, який шаленів від погляду жінки. Лізин батько служив на кордоні, і до приїзду в Америку дівчина жила в Манчжурії. Під час війни вона працювала в американському військовому шпиталі Червоного Хреста, а з переїздом до Нью-Йорка стала учителькою дитячої школи. Майже 3 роки Ігор підтримував із нею приязні стосунки.
Минав час, йому потрібно було заводити жінку, сім'ю. Після Кароліни в серці вже не з'являлося кохання. Тому до шлюбу з Лізою він поставився як до конструювання нового літака. Ліза – це і є третя жінка з дитиною на картині Гогена, згадав Ермітаж. Вона залишиться зі мною до останніх днів. Це був тверезий вибір дорослого чоловіка, зайнятого серйозною роботою, яка була справою його життя. А він змирився з тим, що його велика любов залишилась у минулому і втрачена безповоротно. Вінчання відбулося взимку у православному соборі Нью-Йорка. Тільки б у неї не виявив. Бо їхня мати – росіянка. Тобі це не подобається? – посміхнулася Ліза. Головне, щоб вони в цьому житті відбулися, – відповів їй. А національність тут не має значення. Все одно вони будуть американцями. Але тебе щось хвилює? У моєму колишньому житті все було теж заплутано. Чому? Бо в Києві, в моїй сім'ї, розмовляли російською мовою. А коли приїжджали в село до діда з бабою, то я розумів, що ми не ті, за кого себе видаємо. А що ти маєш на увазі? – розгубилась вона. Мама відразу переходила на українську. А ти? Я? А батько? А батько соромився. Чому? – здивувалася Ліза. А він вважав, що всі зобов'язані бути вірно підданими престолу імперії, бо завдяки їм у нього склалася наукова кар'єра, і наша сім'я жила в достатку. А були у твоєму житті люди не схожі на батька? Були, кивнув головою він. Вони вважали, що такі, як ми, зрадники. Але ж ти так не вважаєш? Іноді беруть сумніви, розгублено мовив він. Якщо людина задумується над цим, то починає сумніватися. А чомусь ніколи не думала, що ти не такий, як я, притулилась до нього. А ти, виявляється, трохи з іншого тіста. Трохи з іншого, посміхнувся він. Але ми, здається, забули, для чого опинилися в спальні. А й справді, засміялася Ліза і скинула з себе одяг. Жінка стояла перед ним зовсім гола і дивилася, як наливається він бажанням і настовбурчується, наче сучкувата сосна. Вони були вже чоловіком і дружиною, тому вона чекала, коли понесе її в ліжко. Тож він так і зробив. Підхопив на руки і поніс у їхнє широке сімейне ложе. Ой, хоч би не було в неї неприємних запахів або чогось такого, щоб мене дратувало, подумав, коли лягав біля неї. Але в Лізи нічого такого не виявилось. Від неї пахло молодим жіночим тілом і ще чимось солодкуватим і приємним, як у кав'ярні Семадені. І коли вона скрикнула від задоволення, а потім відкинулась на подушку і слухала, як здригається і затихає чоловік, лягла на його плече і відразу заснула. А він дивився у залите місячним сяйвом вікно і думав, що, напевно, це і є щастя. Прокинувшись після першої шлюбної ночі, подивився на сонну дружину, відчув спокій, якого не вистачало довгі роки. Тихо вислизнув із ліжка, поснідав і виїхав автомобілем на роботу. Це і є та жінка, про яку говорила
Кароліна, подумав, коли під'їжджав до заводу. Навесні літак був готовий. Не вистачало тільки двигунів. На нові не було грошей. Довелося купити два старі іспано-сюїза потужністю 200 кінських сил кожен, які відслужили свій термін на військових літаках. На останні гроші компанія купила бензин та оливу, заправила літака і викотила його з ангара. Завели двигуни. Обшитий дюралем з потужним шасі, літак рвався у небо. Сікорський сів за штурвал і зробив кілька пробних проїздів. Машина слухняно розганялася. Можна було летіти. Збуджена і щаслива команда залізла до салону. Він мляво запротестував, але відмовити не зміг. Це було хоч якоюсь платою за їхнє напівголодне існування. Завантажена людьми машина важко рушила з місця. Розбіг тривав довго. Нарешті літак відірвався від землі. Сікорський помітив, що гвинти крутяться якось повільно. Йому здалося, що треба негайно сідати, але поле вже закінчилось, він набрав висоту і почав розвертатись. Літак просів. Попереду було поле для гольфу і телеграфна лінія. Машину понесло вниз. Вона ледь не зачепилася колесами за дроти, упала на землю, шасі витримало удар. Але колесо потрапило в канаву, і літак клюнув носом у землю. При ударі всі в салоні попадали. Живі? Начебто. Відбулися синцями і гулями. З літаком було гірше. Шасі зламано, радіатори пробиті, крила пошкоджені, гвинти розлетілись на друзки. Сікорський похмуро подивився на літака. «Розберіть і затягніть до ангара». І, не озираючись, пішов геть. Скільки потрачено зусиль, грошей, скільки розбито ілюзій. Усе полетіло шкереберть. Втомлений дорогою і важкими думками, він заснув. У вісні побачив великого повітряного корабля. Він був за штурвалом. Поруч сиділа гола Кароліна у чорній вуалі. «Чому ти в печалі?» «Хіба не знаєш?» – усміхнулась вона. «Помер мій чоловік». «А чому посміхаєшся?» «Бо ти зі мною». Хмари були важкі і червоні, ніби дихали вогнем. Навколо літака спалахували блискавки. Голосно гримів грім, і він здригався від його ударів. «Не бійся!» – посміхнулася Кароліна. Грім у вісні – це добрий знак. І він прокинувся. Десь кричав пересмішник, високо в небі кружляв лисий орел. Поруч шумів океан. Обтрусив одяг і поїхав додому. Наступного дня в ангарі він зібрав усю команду. «Літак тут ні при чому», – сказав їм. «Зношені двигуни». Ось що стало причиною падіння. Усі заворушились. «Машину відремонтуємо, будемо збирати кошти на нові двигуни», – сказав їм. Через кілька місяців літак був відремонтований. Бракувало грошей на двигуни. Сікорський підібрав два мотори «Ліберті» по 400 кінських сил.
треба було зібрати 2,5 тисячі доларів. Тому оголосив збори акціонерів. Зійшлося до 50 осіб. Приїхав навіть Осип Цибульський із якоюсь жінкою. Настав критичний момент. Або він збирає потрібну суму, або компанія розпадається. Сікорський підійшов до дверей і зачинив їх на ключ. Поки не зберемо 2,5 тисячі доларів, ніхто звідси не вийде, сказав і сховав ключ у кишеню. Акціонери обурено зашуміли. Зачали кружляти чутки, пане Сікорський, що ви збираєтеся вчинити над нами гвалт, обурено вигукнув Осип Цибульський. На цих теренах так не роблять. Це вам не большевицький фронт. Скажу коротко, сказав їм. Наш план простий. Зібрати потрібну суму, щоб ви могли заробити на літаку. Але ваші пляни не співпадають з нашими плянами, закричав пан Цибульський. Це шанс, гарячкував Сікорський. І не можна його впустити, зачекав, доки вгомоняться акціонери. Прошу здавати гроші. Ентоні Хіггінс і Бред Кіннер зібрали гроші. 2000, оголосив Ентоні. Не вистачає всього 500 доларів, сказав Сікорський. Хто може внести цю суму? Усі принишкли. Знаєте, я є пильний прихильник вашої невгамовної діяльності, пане Сікорський, обізвався Осип Цибульський. Тому хай ці 500 доларів послужать розвитку повітряної фльоти. І дістав з гаманця гроші. Усі радісно зашуміли. Кімната була тісна, і акціонери вже почали задихатися від нестачі кисню. Сікорський відчинив двері і дивився, як виходили з кімнати акціонери. «Дуже дякую», – відвів у бік Осипа Цибульського і зашепотів на вухо. «Це ж у вас якась інша жінка?» «Які ви спостережливі, пане Сікорський! Це є моя нова дружина Орися Цибульська-Фірка». «А де ж ділася та, яка у вас була?» «Вона хора», – опустив очі Цибульський. «Знаєте, іноді я потребую кохання, а вона в такі моменти завжди каже: «Йой, Осипе, я така хора. А що тобі болить?» «Голова болить». «Для кохання, Любо, голова не має жодного значення», – казав я. «А все ж інше у тебе здорове?» але ж», – відповідала вона. Орися Цибульська-Фірка дивилась у люстерко і поправляла зачіску. В кінці літа нові двигуни стояли на літаку. І теплого вересневого дня він злетів у небо. Його крейсерська швидкість була 100 миль на годину. Один із демонстраційних польотів відвідав разом із своєю новою дружиною Осип Цибульський. «На, як вам наш літак?» «О, це імпреза високої класи!» – вигукнув він. Про літак почала писати преса. Особливо після того, як ним перевезли 2 піаніно з Рузвельт. Донька Таня, сестри і всі, хто приїхав сюди в пошуках свого місця під сонцем. «Так, Джиммі», – кивнув небожу і поправив капелюха. Згодом Сікорський продав свій перший літак, виготовлений в Америці, бізнесмену Роско Турнеру,
а той після багатьох рекламних і чартерних польотів перепродав його Говарду Х'юзу, що знімав фільм «Ангели пекла». На літаку намалювали хрести, що був схожий на німецький бомбардувальник часів Першої світової війни. Завантажили каністрами з бензином, підняли в повітря, запалили. Пілот вистрибнув з парашута, а літак, лишаючи в небі вогняний слід, вибухнув від удару об землю, щоб розпочати гучну славу американського періоду життя Ігоря Сікорського. Після успішного продажу свого першого американського літака Сікорський взявся за розробку 5 невеликих моделей, та виготовлено було всього 4, і ті не мали серійного попиту. Лише 5-місний півтораплан поставили на поплавки і продали нафтовидобувній компанії у Південній Америці. І цей досвід послужив для конструювання багатомоторних амфібій. Але для розвитку виробництва коштів не вистачало. Авіазавод розміщувався у 2 старих дерев'яних ангарах. За цей час у Сікорського народився син, якого назвав на честь старшого брата Сергієм. Фінансова скрута в компанії і нові домашні клопоти не давали йому спокою. Грошей не вистачало на найнеобхідніше для сім'ї та заводу. Працівники компанії одержували невелику платню. Потрібно було вигадати нову модель, здатну перелітати океани, про яку він мріяв, коли читав лекції, щоб зробити революцію в авіабудуванні. І такий шанс трапився, коли американський бізнесмен Раймонд Ортейх оголосив приз у 25 тисяч доларів тому, хто перелетить Атлантичний океан із Нью-Йорка до Парижа й назад. На обох берегах Атлантики розпочалося шалене змагання, хто зробить це першим. Усе розпочалося того дня, коли на Лонг-Айленд приїхав французький пілот Рене Фонк. Для посвячених в історію світової авіації ім'я Рене Поля Фонка було легендою. 75 збитих літаків на офіційному рахунку цього аса Першої світової війни, що поступився тільки німецькому льотчику Манфреду Альбрехту Фрайхеру фон Ріхтгофену. Ріхтгофен збив 80 літаків, а я – 175, сказав Фонк, вітаючись із Сікорським. Але записали на 100 менше. Хай буде приємно червоному барону, бо він зараз у такому місці, де нема ні вина, ні жінок, ні навіжених репортерів. Було помітно, що Рене Фонк від скромності не страждає. І Сікорському цей ас відразу не сподобався. «Я буду ще мати з ним клопоти», – подумав, ввічливо усміхаючись хвальковитому французу з холодним поглядом патолога-анатома. «А я чув, що працюєте над важким літаком, розрахованим на тривалий політ», – сказав Рене Фонк. «Є такий», – відповів Сікорський. «Я готовий його купити», – мовив Фонк. «За умови, що він буде готовий не пізніше літа». «Малувато часу, бо випробування». «Я готовий доплатити 20% до вашої ціни», – обірвав його Фонк. «Справа не в грошах. А в чому?» «У безпеці?» «Послухайте, містер Сікорський», – крутнувся на закаблуках Фонк. «Мені потрібні гроші, а Франції слава. Якщо літак розіб'ється, постраждає репутація компанії». «За ваші ризики я плачу», – холодно глянув у вічі Сікорському. «І все ж, місьє Фонк, на вашому місці я б ще раз усе зважив. Поспішність під час випробування літака ще ні до чого доброго не приводила. А ви хочете, щоб французів обігнали американці, англійці або ще чого доброго німці?»
Інтереси якої країни ви обстоюєте, містере Сікорський? Ви хто, поляк? Росіянин? Моя національність вам нічого не скаже, місьє Фонк. Французи її не знають. Тому зараз я відстоюю інтереси своєї компанії. 20% доплати залишаються у силі, але маю вилетіти не пізніше вересня, твердо мовив Фонк. Ну, вважайте, що домовились. Відстань від Нью-Йорка до Парижа була 3750 миль. Під час розрахунків перелетіти Атлантичний океан. Газети розповідали про його конструкцію, Рене Фонка і проблеми, пов'язані з перельотом через океан. Усіх цікавило, чим закінчиться виклик, зроблений французьким пілотом. З усієї Америки з'їжджались цікаві подивитися на машину. Сікорського ця метушня дратувала. Він вірив у поганий язик і заздрісне око. Під кінець серпня вони злетіли в повітря. У кабіні були тільки Фонк і Сікорський. Машина легко піддавалася управлінню, і Фонк був нею задоволений. Залишилося закріпити додаткові бензобаки, радіонавігаційне обладнання, випробувати в польоті відкидання запасного шасі, систему аварійного зливу і зліт із максимальним навантаженням. Летіти треба не пізніше 20 вересня. Наприкінці місяця метеорологи обіцяють погану погоду, підганяв Фонк. Мсьє Фонк, якби ви мене послухали і відклали політ до весни, спробував його переконати Сікорський, але той і слухати не хотів. Отож, політ призначили на 20 вересня. Літак заправили пальним, перевірили роботу двигунів і обладнання. Ще з вечора до Рузвельтфілда почали з'їжджатися люди. Щоб подивитися на сенсаційний політ, ставили вздовж аеродрому автомобілі і займали місце ближче до літака, що металево виблискував у кінці злітної смуги. На ранок усе литовище було заліплене людьми. Штовхалися з фотоапаратами репортери, сварилися між собою жінки. Чоловіки курили цигарки і поглядали на повітряний корабель Сікорського. «Ідуть, ідуть! Пустіть мене ближче!» – почувся жіночий голос. «Містере, зніміть капелюха, я нічого не бачу». «Ну дайте, хай пройде, вона вагітна. Я сама нічого не бачу». «Ну не штовхайтеся так, мем!» У людському коридорі з'явився Рене Фонк, другий пілот Лоуренс Куртін, радист Шарль Клав'є і механік Яків Ісламов. Фонк привітно махав рукою і усміхався фоторепортерам. «А містере Фонк, кому ви присвячуєте цей політ?» – голосно запитав цибатий репортер із «Нью-Йорк Таймс». «Цей політ я присвячую Франції». Екіпаж піднявся на трап літака і зайняв свої місця. Заревіли мотори, заклацали фотоапарати, заскрикотіли камери, скрикнула жінка, і важка повітряна машина почала набирати швидкість. Але на середині литовища щось сталося, і за літаком потягнувся шлейф куряви. Машина уповільнила розбіг, минула аеродром і перекинулася. Почувся вибух. У повітря злетів клубок вогню. Всі заціпеніли. А тоді почався несамовитий вереск. Репортери кинулися до краю аеродрому, де клекотів вогонь. Двоє пілотів качалися на землі, збиваючи з себе полум'я.
«Механіки-радист згоріли!» – вигукнув хтось. На крайній смузі у кінці литовища стояв Сікорський і з жахом дивився на догораючий літак. Катастрофа літака струснула Америку. Газети були заповнені фотографіями палаючого лайнера, а в кінотеатрах показували хроніку вибуху з екіпажем Рене Фонка. Аероплан не встигли застрахувати, і компанія опинилася на межі краху. На її рахунку не було ні цента. І в цей кризовий для компанії час на Рузвельт-Філді знову з'явився Рене Фонк. «Ви мали рацію, містер Сікорський», – замість привітання сказав він. «Треба було зачекати до весни. У вас нова пропозиція, мсьє Фонк?» «Маю гроші на новий літак. Мені дала їх одна французька компанія». «Але ви так і не визнали свою вину?» «Я винен», – споважнів Фонк, ніби робив велику послугу всьому світу. «Винен, що рано відчепив додаткове шасі, а коли літак втратив швидкість, не заглушив мотори». «Гарний був літак», – зітхнув Сікорський. «Але новий буде кращий», – бадьоро мовив Фонк. Літак вирішили конструювати на поплавках, щоб міг сідати на воду. Одержавши гроші на будівництво нової моделі, компанія почала орендувати частину заводу у Коледж-Пойнті. І навесну машина була готова. Двомоторний біплан міг розвивати потужність у 1000 кінських сил. Випробування показали, що з крейсерською швидкістю 120 миль за годину літак може пролетіти понад 4000 миль. Цього разу. Знову розбурхала Америку. «Ви чули, містер Сікорський?» – люто вигукнув Рене Фонк. «Якийсь шмаркач збирається замість мене перелетіти Атлантику». Сікорський зблід і подивився на готовий літак, що проходив випробування. «А коли він збирається летіти?» «Кажуть, завтра!» Наступного ранку Ігор Сікорський і Рене Фонк знову побачили живий коридор. Метушню репортерів, почули крик жінок. У кінці злітної смуги стояв невеликий одномоторний літак. Серед живого коридору йшов, білозубо усміхаючись, невідомий молодик. «Містер Ліндберг, чи правда, що ваш літак не встиг пройти випробування?» – запитав той самий довготелесий кореспондент «Нью-Йорк Таймс», який колись запитував Фонка. «Правда», – усміхнувся Ліндберг. «А чому ж ви так поспішаєте?» «Бо не хочу віддавати свої 25 тисяч доларів Рене Фонку. Вони мені більш потрібні». «От падлюка!» – вигукнув Фонк. Молодик піднявся в літак. Загуркотів мотор, верхньоплан розігнався і під крики натовпу зник у небі. «А літачок легенький, як демісезонне пальтечко», процідив крізь зуби Фонк і додав. «У такому через Атлантику не літають. Але через 33 години весь світ облетіла сенсаційна новина. Чарльз Ліндберг приземлився на паризькому аеродромі у Ле-Бурже. Президент Франції Гастон Думерг вручив американському пілоту Чарльзу Ліндбергу орден Почесного легіону», роздратовано зашурудів газетою «Вашингтон-Пост» Рене Фонк. Крім 25 тисяч доларів, фондованих Раймондом Ортейгою, Ліндберг одержить кубок вартістю 150 тисяч франків і звання полковника.
Таким чином, Америка залишається лідером у повітроплаванні, дочитав газету і кинув у корзину зі сміттям. Не судилося мені, містере Сікорський, перелетіти на ваших літаках Атлантичний океан. Після цієї розмови французька компанія, що фінансувала підготовку Фонка до трансатлантичного польоту, переробила літак у пасажирський і продала авіакомпанії, що здійснювала рейси на лінії Сантьяго-де-Чилі – Буенос-Айрес. І хоч Фонку не вдалося підкорити океан на літаках Сікорського, самому конструктору згодився досвід роботи з гідропланами. Після цього було побудовано 5 амфібій, які закупили Міністерство оборони і нова авіакомпанія Pan American. Однак фінансове становище компанії Сікорського залишалося далеко не блискучим. Та спостережливі працівники авіазаводу на Лонг-Айленді давно помітили, що Сікорський уміє тримати удари долі, які роблять його міцнішим. Їм навіть здавалося, що кожну катастрофу він сприймає як шанс досягти більших успіхів. Після падінь і втрат, після відчаю і зневіри, у ньому ніби з'являлося друге дихання, що допомагало знаходити правильні рішення. Але цього разу він був похнюплений. На заводі бачили, як головний конструктор завів мотоцикл і кудись поїхав. Сікорський мчав уздовж берегової лінії острова, доки не наскочив на камінь. Упав, заглушив мотора і довго дивився, як важко дихає океан, викидаючи на берег солоні хвилі. Відчував первісну силу води, що лизала пісок та камінь, і ніби говорила, що всі людські пристрасті минущі. Сікорський подивився вздовж берега. Далі було каміння, скеля, обрив. Він піднявся на скелю і зупинився біля самотньої сосни, що зависла над прірвою. Біля обриву оголені корені дерева нагадували пальці, які чіплялися за камені. Сосна відхилилася від прірви, щоб не зірватися під вагою крони і пронизливих вітрів. Зачудовано дивився, як хапається за життя це дерево, вростаючи в камінь. Підійшов до сосни, задер голову і погладив вилизаного вітрами стовбура. З любов'ю поплескав золотисту кору, притулився до стовбура і слухав, як шумить і гойдається на вітрі хвойне дерево. Визирнув за сосни і дивився, як звисають у повітрі корені, чіпляючись за виступи скелі. «У тебе, як і у мене, нема свого ґрунту. Але я не впаду, бо, як і ти, балансую над прірвою». Його так вразила чіпкість цієї сосни, що знову відчув силу і впевненість у собі і поїхав на авіазавод. Він знав, що знайде правильне рішення, і його знайшов. Це був проєкт двомоторної амфібії. Пасажирський салон мав електричне освітлення, термоси і холодильники. Амфібія з комфортним салоном могла сідати на землі й воді, сповзати з суші на воду і виповзати з води на берег, щоб пасажири не замочили ноги. Перші 10 амфібій було продано відразу. Звідусіль посипалися замовлення на новий літак Сікорського. Найбільше нових машин купувала компанія Pan American, що відкрила перші авіалінії для сполучення країн Карибського басейну і першу в історії авіації повітряну поштову службу. Незабаром замовлення на амфібії перевищили можливості авіазаводу, і компанію перейменували на Сікорський Aviation Corporation. У Стратфорді, недалеко від Бриджпорта
у штаті Коннектикут, було куплено ділянку землі для будівництва нового заводу. Президентом компанії став Арнольд Дікінсон. Відтепер Сікорський міг не займатися адміністративною роботою і зосередитися на конструюванні нових літаків. З відкриттям нового заводу його сім'я перебралась у Стратфорд. Справи пішли дуже добре. Але починалася велика криза. Закривалися підприємства, банкрутували фірми, в Україні зростало безробіття. І на зборах акціонерів президент компанії Арнольд Дікінсон запропонував увійти філіалом до потужнішої компанії United Aircraft and Transport Corporation. Амфібії Сікорського здобували світові рекорди у швидкості та вантажопідйомності і вивели Америку в лідери світового літакобудування. Хоча сам конструктор відчував, що довго ейфорія від успіху з амфібіями тривати не може. В Америці вистачало авіабудівних заводів, між якими йшла жорстка конкуренція на ринку летючих човнів. Та компанія Pan American переживала комерційний тріумф і була готова купувати нові амфібії Ігоря Сікорського. Він згадав розмову напередодні замовлення компанії. «А що тут казати?» – показав бездоганні зуби менеджер Pan American Біллі Кушнер. «Наші акції ростуть, а конкуренти звідчують на собі волосся. Ви наш талісман, містер Сікорський». Вони сиділи в офісі головного конструктора філії United Aircraft and Transport Corporation і неквапливо розмовляли. «Приємно мати справу з бручким хлопцем, таким як ви, містер Кушнер. Ваше прізвище підказує, що ми з вами, напевно, з одних країв, чи не так? Ви звідки?» «З Брукліна». «А в Бруклін звідки приїхали?» «У цій країні, містер Сікорський, кожен звідкись приїхав. Одні раніше, інші пізніше», – відповів той. «Мій батько приїхав сюди, коли мені йшов 13-й рік. Наша сім'я жила в Бердичеві. Всі мої родичі були кушнірами. Господи, які кожухи шили мій батько Ісаак Кушнір, дід Йосько і прадід Хаїм!» – вигукнув він і спохватився. «А ви, бува, не звідти?» «Я з Києва». «О, відразу відчув, що ми з вами земляки, пане Сікорський», – перейшов на українську Біллі Кушнер. «У майстерні мого батька я щодня чув, як розмовляють селяни з навколишніх сіл – Гальчина, Кукільні, Скраглівки, Гардишівки, Малосілки. Мої родичі пережили погром 1905 року і війну 1914. А після війни дід Йосько, хай буде м'якою йому трава під райським кущем, де він блаженствує від позаминулорічного свята Йом-Кіпур, сказав батьку: збирай сім'ю в Америку. Німці програли війну, а це такі хлопці, що не заспокояться, доки не почнуть ще одну. Бо другого погрому я вже не переживу. Зібрали ми свої грошенята, припливли до Нью-Йорка, поселились у Брукліні. Я закінчив тут школу, університет, а зараз працюю у Pan American. «А що ви плануєте замовити цього разу?» «Ми б хотіли замовити», – знову перейшов на англійську Біллі Кушнер, «великий летючий корабель з комфортним салоном на 40 пасажирів, щоб міг літати без посадки на відстань до 500 миль і приземлятись на землю і воду. І щоб ця машина з'явилась у Pan American не пізніше, як через 2 роки». Бо чим раніше ви її зробите, тим більше ми нею заробимо. Після розмови з Біллі Кушнером авіазавод відразу почав розрахунки нової моделі. Поступово літак набував форм моноплана з 4 двигунами, встановленими під крилом. Під кінець зими завод закінчував збирати амфібію, але Сікорському здавалося, що двигуни недостатньо потужні.
Якось після вечері він сидів удома і слухав платівку Брамса. Вагітна дружина укладала спати дітей. І під цю тиху музику, що звучала з патефона, з якою летить у дитячому сні над Хрещатиком. Над Кароліною дерев'яна вісь і гвинт, і вона схожа на гелікоптера. Та хруснула пружина, і, тримаючись за руки, вони упали біля аптеки Марцинчика під сюрчання городового і ржання коня. «Іди вже спати!» – розштурхала його Ліза. Він підняв голову, платівку заїло, і вона безконечно програвала один і той же фрагмент. Біля Ігоря стояла вагітна дружина. «Я не сплю», – посунув голку в патефоні. «Та де ж не спиш? Як я тебе розбудила?» «А діти вже лягли?» «На силу приспала. В Ігоря ріжуться зуби і весь час плаче», – сіла біля нього жінка. Він подивився на її важке тіло і подумав, що для амфібії вагою понад 15 тонн 4 двигуни Pratt Whitney Hornet все-таки малувато. «І Миколку третій день пучить. Треба б лікаря викликати. Заварювала кріп, не допомагає. Чуєш, що кажу?» «Тут думаєш про нові мотори, а вона собі про дитячі гази», – роздратовано мовив їй. «Що ти мене запитуєш? Викликати чи не викликати лікаря? Викликай! Тебе ніщо не цікавить, крім тебе і твоїх літаків», – мовила жінка і ображено вийшла. Платівка продовжувала крутитись, розливаючи звуки угорського танцю. Він дослухав музику, перекинув платівку на другий бік і довго не міг зосередитися на простій інженерній проблемі. «А на чому я зупинився?» – подумав він. «О, Ліза!» Вимкнув музику і нечутно зайшов у дитячу спальню. Діти спали. Тільки увісні крутився і плямкав Миколка. Причинив за собою двері, зайшов у спальню, поцілував у скроню сонну Лізу, роздягнувся, одягнув піжаму, тихо заліз у ліжко, принишк. Подумав, що якби не було шасі, то в амфібії зменшився б аеродинамічний опір. І заснув. Коли акваторія скресла від льоду, почалися випробування. Нова амфібія підтвердила попередні розрахунки. При крейсерській швидкості 115 миль за годину вона могла перевозити 40 пасажирів до 500 миль. А при 24 пасажирах радіус польоту збільшувався до 937 миль. Високі технічні характеристики літака, комфортні каюти з м'якими кріслами і гарним оздобленням перетворювали машину на найбільшу амфібію того часу. Спочатку компанія United Aircraft здійснювала рекламні польоти над Нью-Йорком з журналістами та замовниками. Під час рекламного польоту Ігор Сікорський передав штурвал пілоту компанії Борису Сергієвському, а сам спустився з кабіни до пасажирського салону. Сонце вже сідало за горизонт, починався вечір. На літаку увімкнули світло. Він відчинив двері і зачаровано зупинився. Під ногами дрижала укрита м'яким килимом підлога. М'яке світло заливало салон, освітлюючи оздоблені горіхом стіни. І він пригадав свій дитячий сон, що наснився йому
до знайомства з Кароліною, в якому бачив такий повітряний корабель. Після рекламних польотів відбувся урочистий запуск нової амфібії на військово-морському аеродромі «Анакоста» у Вашингтоні, під час якого була присутня дружина президента Герберта Гувера. Вона окропила літак водою з Карибського моря. Сухий закон не дозволяв використати для цього шампанське. Я називаю цю комфортну летючу яхту «Американський кліпер», сказала місіс Гувер, і її усмішка була сфотографована репортерами різних видань. А через тиждень амфібія Сікорського з пасажирами на борту і написом «Pan American» вилетіла з Майами до Панамського каналу, зупиняючись на Кубі, Ямайці, Колумбії. І хоч американський кліпер міг вести у своїх салонах до 40 пасажирів, компанія Pan American брала не більше 28. Бо саме при такому завантаженні амфібія могла подолати маршрут Кінгстон-Барранкілья. Незабаром Сікорським було сконструйовано ще дві нові амфібії. Він пригадав той вечір під музику Брамса, коли образив Лізу, і ця думка ще довго не давала йому заснути. Після демонтажу шасі літак піднімали з води за допомогою спеціального візка. При цьому зменшувався аеродинамічний спротив, і кліпер мав більшу швидкість. Усе-таки розгублено відповів їй. Незабаром у його офісі знову з'явився менеджер компанії Pan American Біллі Кушнер. «Люди, містер Сікорський, люблять економити час літаками, щоб розтринькувати його в базіканнях і нічних клубах», – вдоволено посміхнувся він. «Тому компанія Pan American навчилася конвертувати людські примхи в зелені папірці, які звуться доларами». Вони пили каву і вели неквапливу розмову. «Пропонуєте нове замовлення?» «А ви думаєте, Біллі Кушнер прийшов до вашого офісу правити теревені?» «Біллі Кушнер, містер Сікорський, просто так не говорить. А якщо говорить, то в кожному його слові вчувається шелест грошей», – завовтузився він. «Та не будемо марнувати час і перейдемо до справи. Отже, Pan American замовляє вам амфібію, яка б могла здійснити переліт без посадки на відстань не меншу за 2500 миль, і щоб швидкість польоту перевищувала відомі на сьогодні пасажирські повітряні машини». «Чого не зробиш для таких, як ви, завзятих хлопців, містере Кушнер?» Після цієї розмови компанія взялася за розробку нової моделі. Для цього було виготовлене нове крило зі спеціально сконструйованими закрилками, що могли збільшити при злеті підйомну силу. Сікорський вирішив застосувати механізм, який дозволяє змінювати в польоті крок гвинта. Це економило пальне і дозволяло робити польоти рентабельнішими. Багато разів макет літака продували в аеродинамічній трубі і перевіряли його роботу в басейні. Нарешті амфібія була готова до випробування. Вона мала елегантні, стрімкі форми і вражала своїм дизайном. Наприкінці березня розпочалися випробувальні польоти, які показали, що літак значно перевищує відомі на той час аналоги повітряної техніки. Тому Сікорський вирішив встановити нові світові рекорди. Країна вийшла з кризи,
бурхливо розвивалася авіація, Америка хотіла бути світовим лідером. Напередодні польоту Ігор Сікорський одержав листа від президента Національної аеронавтичної асоціації. Шановні конструктори, виробники авіаційної техніки і всі причетні до створення повітряного флоту США. Подолавши кризу і велику економічну депресію, наша країна впевнено виходить у лідери в багатьох галузях науки і техніки. Тож закликаю вас бути на вістрі передових інженерних ідей і технологій. Здійснюйте нові світові рекорди, щоб наша країна могла обігнати Францію і зайняти місце під сонцем, гідне нашої великої нації. Отож, уранці спортивні комісари опломбували баки, засвідчили вантаж, установили барозпідографи і дочекалися, коли літак злетить у небо. Через 8 годин було встановлено 8 світових рекордів для амфібій. У той же день Сікорський з ледь прихованою іронією відписав листа президенту Національної аеронавтичної асоціації. Шановний пане президенте, 1 серпня 1934 року ми одержали вашого листа, і цього ж дня літаком нашого виробництва було встановлено 8 світових рекордів. Зважаючи на те, що ця модель літака вже мала 2 світові рекорди, таким чином на її рахунку зафіксовано 10 найвищих в історії показників. Отож, завдяки нашій компанії США має 17 світових рекордів серед літаків класу «Кліпер», тоді як Франція – 16. З глибокою повагою головний конструктор компанії Ігор Сікорський. Восени літак було передано компанії Pan American, яка відкрила авіалінію до Аргентини. Під час відкриття першого рейсу Нью-Йорк-Ріо-де-Жанейро літак отримав назву «Бразильський кліпер». Новою амфібією Сікорського компанія планувала долати відстань через Атлантику до Лондона з посадкою на Бермудських та Азорських островах. Але Великобританія не дала дозволу на відкриття авіалінії, бо урядовці вважали, що такі авіарейси можливі тільки на взаємовигідній основі. В Англії ще не було літака, здатного долати такі відстані. Незабаром Сікорському довелося побувати в Лондоні на запрошення Королівського аеронавтичного товариства з доповіддю «Розробка і характеристика летючого корабля далекого радіуса дії» на прикладі амфібії С-40. Порівняно з летючими човнами Великобританії, амфібія містера Сікорського має більшу крейсерську швидкість на 85 км за годину, а з одним зупиненим двигуном летить швидше, ніж британські амфібії з усіма заведеними двигунами. Крім того, літак містера Сікорського здатний нести на 300 кг ваги більше, а пального вистачає на 850 кілометрів. При цьому апарат має кращі комерційні переваги, ніж сухопутний літак. Відтак, летючий корабель, створений містером Сікорським, є значним кроком у розвитку світової авіації. У своєму заключному слові президент Королівського аеронавтичного товариства, один із фундаторів британської авіації, лорд Мур Брабазон, сказав:
Я хочу висловити великий жаль, що містер Сікорський не англієць. Після успішної моделі С-42 компанія Сікорського виготовила двомоторний літак С-43, що встановив 4 світові рекорди серед класу амфібій. 17 двомоторних амфібій закупили Військово-морські сили США, 16 – компанія Pan American, 2 – Радянський Союз. Під час купівлі амфібій у компанію Сікорського завітала радянська делегація з авіаконструктором Андрієм Туполєвим. Сікорський показав завод, розповів про конструкторське бюро, а після екскурсії запросив гостей до столу. «А я знаю всі ваші літаки», – сказав Туполєв. «Ніколи б не подумав, що радянських конструкторів цікавлять скромні технічні досягнення загниваючого капіталізму», – посміхнувся Ігор Сікорський. «Ну що ви, Ігоре Івановичу, ми ж з вами не на політичній дискусії», – протер носовичком запітнілі скельця окулярів Туполєв. «Пропоную наше знайомство почати ось із цієї пляшки української горілки, яку спеціально для вас передали з Києва». Сікорський подивився на пляшку, обм'як і поблажливо кивнув. «Наливайте». За столом настало пожвавлення. «Ігоре Івановичу, скажіть тост», – попросив Туполєв. Сікорський підвівся з чаркою горілки, обвів поглядом гостей, своє конструкторське бюро, стіл, який розділяв американців і радянську делегацію. «Я хочу сказати, що нас розділяє не лише стіл, а й океан і тисячі миль недовіри одне до одного, державні кордони та різні життєві філософії. Тож вип'ємо за те, що нас об'єднує, за небо без кордонів». Забрязкотіли чарки і столове начиння, зарухалися руки, щелепи. Коли всі за столом розслабилися від випитого алкоголю, Туполєв заговорив до Сікорського. «У мене до вас серйозна пропозиція, підтримана найвищими посадовими особами нашої країни. Я пропоную вам повернутися до Радянського Союзу. Керівництву нашої країни потрібна ваша голова». «О, так, моя голова їм дуже потрібна», – витер серветкою губи Сікорський. «Бажано на таці, як голова Іоанна Хрестителя». «Ну що ви?» – закліпав Туполєв. «Мені подобається життя, Андрію Миколайовичу. Знаєте, у мене ще є деякі ідеї. Не хотілося б вручати себе якомусь немитому комісару з наганом. А крім того, мені немає чого повертатися до Радянського Союзу, бо я з нього ніколи не виїжджав. Це не моя країна. То чому я повинен туди їхати?» «Насправді у нас все не так, як ви гадаєте. А думаєте, я не знаю, що у вас робиться? Репресії, голод в Україні, розстріли інтелігенції. Вибачте, до такої країни у мене нема сентиментів». «Ігоре Івановичу, ви стали жертвою буржуазної пропаганди», – пробурмотів Туполєв, озираючись на своїх сусідів. «Єдине, що там не розучилися робити, то це українську горілку», – примирливо буркнув Сікорський. «Усе інше виходить погано. То вип'ємо за те, що у вас найкраще виходить». І вони мовчки почаркувалися. Ігор Сікорський давно помітив, що всі проблеми, пов'язані в людини з роботою або творчістю, є проекціями глибокої внутрішньої кризи. Про це думав він після того, як в офісі пролунав телефонний дзвінок, і секретарка сказала: «Містер Сікорський, з вами хоче поговорити сестра Ольга. З'єднайте». «Доброго ранку», – почувся голос Ольги. «Я хочу, щоб ти сьогодні до мене заїхав». «Щось трапилось?» «Це пов'язано з Тетяною». «Що з нею?» «Це не телефонна розмова», – ухилилась від відповіді сестра. «Коли приїхати?» «Ну, після роботи».